За час карантину безробіття на Волині зросло на 70%. Охочих працевлаштуватися щораз більше є. У той же час роботодавців стає все менше. Якщо в нас до початку карантину в базі вакансій було 4 тисячі вакансій, то станом на сьогоднішній день ми маємо 1800, із яких я не до кінця впевнений, що усі 1800 є безпосередньо актуальні. Тобто в більшості ці вакансії є перспективні, але щоб сказати сьогодні на сьогодні, то їх, напевно, декілька. Усе тому, що бізнес не має можливості не те, що розвиватися, а просто триматися на плаву. Саме про те, як відновити робочі місця, підтримати підприємництво та що для цього має зробити влада, говорили на круглому столі, який організував громадянський рух «Свідомі», засновником якого є бізнесмен та депутат Луцької міської ради Андрій Покровський. Підприємці щомісяця сплачують величезні податки в державний бюджет. І сьогодні, як ніколи, держава має підтримати ці підприємства. Мають бути розроблені спеціальні програми, які на регіональному і на всеукраїнському рівнях допоможуть підприємцям відновити свою діяльність, працювати, заробляти кошти і тим самим мати можливість платити людям заробітні плати, які їм так необхідні на сьогодні. У той же час заступник голови облдержадміністрації Олександр Троханенко каже, уряд дав декілька програм на підтримку малого та середнього бізнесу. А ще додаткові робочі місця з'являться після залучення деяких інвесторів, з якими ми вже ведуться перемовини. В нанотехнологіях такий буде, як переробник з пород, які добували шахт, будуть виробляти цемент. І такий ще другий там проект буде по біопаливу, яке буде таке, це новшество. Він єдиний в Україні буде робити таке підприємство, ставити біотурбіну на Волині. Богдан Волчок – генеральний директор масштабного підприємства «СКФ Україна», на якому нині працює більше тисячі співробітників, каже, без кадрових втрат карантин не обійшовся. Та все ж вдалося знайти дещо краще рішення. Ми перейшли з режиму роботи п'ятиденного і, відповідно, виробництво по змінах. Ми перейшли в режим роботи в другому кварталі чотириденний. А це, відповідно, як наслідок призвело до того, що в середньому заробітні плати, ми можемо тиждень поділити, впали в цілому від 20 до 20% для всіх наших працівників, починаючи від робітника, закінчуючи директора. На круглому столі йшлося, лише за підтримки бізнесу державою ринок праці може вийти на такий самий рівень, як і до карантину, а українці – залишитись на батьківщині. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.